Всім привіт, мої дорогі учасники 48-го сезону. Цього сезону картини були наймовірні. Для мене це був найкращий сезон. Я отримала багато безліч задоволення, оцінюючи ваші роботи. Хочу підкреслити, зауважити декілька робіт, які сподобались мені особливо. Та ті учасники, ті художники, які їх малювали. Перше прізвище я назову – це Ярослав Грабко. Ярослав Грабко. От ми дивимось роботи Ярослава Грабко. Він представив три роботи на конкурсі. Ярослав, твої роботи чисті. Твої роботи зроблені нібито на одному подиху. Вони прозорі. Передо мною зараз робота – це є кораблик, який в морі пливе нібито. Тут є все – і настрій, тут є і подих, тут є і чистота виконання. Ти дуже-дуже талановитий. Продовжи працювати, продовжи малювати. Це є твій дар, дар від Бога. Окей, подивимось далі. Далі ми бачимо роботу Анна Сакарчук. Анна Сакарчук. Дуже цікава робота. Ти є професіонал рисунку. Ти дуже любиш олівець, в тебе чудово, excellent, великолепно виконане обличчя тої дівчинки, яка сидить отут десь у лісі. Я бачу настрій, я бачу такий, можна сказати, казкову подорож, казкову історію, робота ніжна. І зроблена професійно. Молодець, молодець. Наступна робота у нас художника талановитого Любов Ананіна. Любов Ананіна. Вау! Супер! Зелені яблучка. Так і хочеться їх скаштувати. Так, це є потім... Вазочка, скло. До речі, скло намалювати – одна із самих складних завдань для художника – малювання скла. Ти виконала це наймовірно, великолепно. Умніця, молодець. Вона робота, композиція, постановочка нібито проста, але вона є і складна одночасно, та? Нібито воно… Яблочка, вазочка, але скільки тут гармонії, теж чистоти та професіоналізму. Дуже хороша робота, молодець. Наступна художниця в нас – це Галина Лаврова. Ой, ця робота надихає і нагадує нам весну. Та, коли художник показує настрій. Так і хочеться дихати весною. Ми бачимо квіти, ми бачимо пташок. Робота знов ніжна, кожна деталечка прописана. Квіточки прописані, пташечки, кожна перышка навіть прописана з любов'ю. Це є дійсно задоволення дивитись на такі роботи, які вкладено дуже багато любові, ми це бачимо. Наступна художниця у нас – Ірина Сарчан. Ну, Ірина Сарчан, ви супер, ви молодець. Тут ми бачимо композицію з різнотрав'я. І маки та ромашка, навіть така десь українська, наша улюблена, да, тема. Скільки тут треба часу, та? Часу, скільки треба любові. Скільки треба натхнення, скільки треба тоненьким пензликом прописати кожну квіточку, кожну травиночку.
Також дуже професійно намальовані вазочки, бліки, корзиночка. Дуже цікава робота. Мені навіть цікаво вас запитати, скільки часу ви витратили на цю роботу. Вона також ніжна, на одному подиху. І мені дуже подобаються легкі роботи. Вона легка, легка, не замучена, не затерта. Вона яскрава, ніжна та легка. От такі роботи мені хотілося сьогодні прокоментувати. І ще раз подякувати всім учасникам цього конкурсу. Всі роботи дуже цікаві. Всі, всі. На жаль, я не можу зараз розказати про всі роботи, але мені сподобали, зацікавили, навіть визвали посмішку. Деякі роботи, ви молодці. Якщо робота визиває посмішку, це теж успіх. Ви визвали емоцію у глядача. Так, дуже-дуже вам вдячні. Ви супер, ви талановиті, ви маєте кожен з вас іти далі, не соромитись, показувати свої роботи та робити наш світ кращим. До нової зустрічі!